Минулого тижня ми розповідали про те, що в Оловецькій лікарні медикам не виплачують заробітну плату. Протягом 3 місяців не виплатили її, до слова, і досі. Факт невиплати зарплати медичним працівникам тягне за собою кримінальну відповідальність. Голова обласної адміністрації Олексій Петров звернувся до прокуратури. Про це ще на минулому тижні було повідомлено керівнику КНП в Оловецькій лікарні. Перед Іваном Лопітом було поставлено завдання щодо виплати заборгованості по зарплаті, яка виникла внаслідок неефективного менеджменту. Станом на 23 листопада погашення боргу так і не відбулося, хоч Департамент охорони здоров'я надав рекомендації щодо порядку виплати. Кошти на рахунку закладу є 3 мільйони 800 тисяч гривень. Тому керівництво області звернулося до прокуратури розпочати кримінальне провадження і розслідувати факт невиплати зарплати керівництвом Воловецької лікарні. Нагадаю про те, що лікарі в Воловці не мають зарплати вже 3 місяці. Ми розповідали в новинах М-студіо, тож дня ситуацію мали врегулювати. У коментарі нашому каналу Олег Коцюба, перший заступник голови Закарпатської обласної адміністрації, пояснив, кошти на заробітну плату у Воловецькій лікарні таки є. Будь-який керівник, який прийшов на даний момент, таке саме пан Лопіт, протягом місяця вже очолює зазначений заклад охорони здоров'я, він би розібрався в даній ситуації, і існують абсолютно всі механізми. Ми перебували там з керівником департаменту охорони здоров'я, провели таку певну роз'яснювальну роботу щодо можливості виплат цієї заборгованості по заробітній платі. Ми просто очікуємо рішення керівника зазначеного комунального некомерційного підприємства, який, до речі, до цього працював головою райради, яка є засновником зазначеного закладу, і він, ну, зобов'язаний згідно з своїми функціональними обов'язками володіти цією ситуацією і вживати вичерпних заходів щодо ліквідації зазначеної ситуації. Станом на сьогодні 3,8 мільйона в них є на рахунку, і сума в 1,4 мільйона, яка є по заборгованості заробітної плати, вони спроможні її погасити. Досі в них цієї суми не було? Чи чому була, виникла була. Така сума? Була, просто це, ще раз повторюсь, це брак управлінського досвіду, управлінського фаху. У Закарпатській прокуратурі нам повідомили, що за фактом невиплат заробітної плати вже відкрито провадження. Як розвиватиметься ситуація далі, ми обов'язково розкажемо у наступних випусках.